днями велочумаки приїхали в гості до свого офіційного спонсора, який займається пошивом чумацької велоформи Paka Life. Це вітчизняне виробництво із високоякісних тканин. Спортивний і не тільки. Одяг від Paka Life використовують професійні спортсмени та звичайні замовники. Той час, коли частина команди розглядала пробний зразок майбутньої командної форми, співробітники Paka Life вже почали знімати мірки з решти команди, беручи до уваги широкий спектр критеріїв. Зручна та яскрава, вона має захистити від спеки Каліфорнії та дощів Канади, витримати вітри обох океанів та водночас швидко сохнути. Тому велосипедисти уважно вивчали тестовий зразок до дрібниць, які можуть мати колосальне значення в далекій дорозі веломарафону через Північну Америку в 10 тисяч кілометрів. Усі важливі нюанси чумаки без зволікань погодили зі співробітниками Paka Life. Paka Life. Перемагай стильно. Українська довершеність в деталях.